маршрутом інколи радять психологи. Мовляв, вийшовши із зони комфорту, людина змінюється, починає по-новому відчувати життя. У інструктора клубу юних десантників Василя Слив'яка на стрибок відважилася дружина. Нас неділю назад вона здійснила перший стрибок. Ну, готувалася півроку, розмови, приїздила до клубу сюди, тим більше, що в нас старший син займається в клубі юнодесантники. Єдине питання, коли вона пригнула після прыжка, єдине в мене питання було, чи пам'ятає вона, як виходила із самоліта, то каже, не пам'ятаю. Хто стрибав, кажуть, то справжній драйв. Зате відважитися на перший політ буває важко. Доходило навіть перед прыжком до сліз. Минулого тижня так званий сезон стрибків на Полтавщині закрили. Близько сотні спробували стрибнути з парашутом вперше. Були і такі, хто виконав другий та третій парашутні розряди. Парашутний спорт на Україні у сумному стані, каже директор громадської організації «Клуб юних десантників» В'ячеслав Курган. Слабка мала авіація, ні на чому літати і ні з чого стрибати. Полтавські десантники і просто парашутисти-любителі займаються на території авіамістечка. Беруть сюди дітей віком від 8 до 18 років. Те, що є, тримається на ентузіазмі. Командир місцевої військової частини виділив приміщення, деяку техніку. Власне, стрибати їздять у Дніпропетровськ. Просто стрибнути із парашутом можна кожному, попередньо пройшовши теоретичний курс в оцих кабінетах. Наші парашути – це десантні круглі парашути. Це парашутні системи, які з 100% вони безпечні на 300%. Вот, тому що практично парашутисту не потрібно нічого робити, йому потрібно просто покинути самоліт. Вот, все остальное за нього зробить парашут. Він сам відкриється. Вот. Ну і, звісно, саме основне – це приземлення. Є на базі клубу юних десантників і армійська підготовка. В її рамках хлопці стрибають зі зброєю, вантажними контейнерами. Троє із полтавських десантників наразі служать в зоні АТО. Тепло їх сердець помогло.